Здоров'я бажаю. Біду, яка принесла Херсонщині велика вода, доводиться усувати під щільним вогнем російських терористів. Вчора в області Росія вбила 2 людей, 25 поранені. У Херсоні росіяни атакували будинки, медзаклад, дитсадок, супермаркет. У місті поранено 23 людини, серед них 3 дітей. 15-річний хлопчик та 2 дівчаток, 16 та 10 років. У Новобориславі росіяни вбили подружжя, чоловік і дружина, котрі в той час мирно спали у власній оселі, загинули. Також є поранені у Шляховому та Білозерці. Всіх постраждалих шпіталізували, лікарі турбуються про них, мої співчуття родинам загиблих та скорішує одужання пораненим. Щодо новин на сьогоднішній ранок. Першочерговими завданнями залишається ліквідація наслідків затоплення, рівень води продовжують знижуватися, на зараз він 1,32. На жаль, деякі населені пункти залишаються підтопленими, 11 на правобережжі, 17 на лівобережжі. Де це все може можливо, ми перейшли до відкачування води з будинків, господарських споруд, вулиць. Минулої доби спеціалісти відкачали більше 22 тисяч тонн води. Активні роботи проводяться на мікрорайоні Острів, що найбільше постраждав. Понад 100 вибухотехніків обстежили житломасив, подекуди працювали кінологи, оглянули дороги, територію району, берегову лінію. На щастя, вибухотехнічних предметів не виявлено. Після дозволу ДСНС почали працювати комунальні служби. Вода повалила дерева, будівельні фрагменти принесла. Все це опинилось на дорозі і заважало проїзд техніки, тож зараз все це комунальники розчистили. Сьогодні на острові розпочнуть подавати на пругу, що також дозволить поновити водопостачання з артезіанських свердловин. Фахівці Херсонводоканалу щодня моніторять стан води в межах міста, і він зараз відповідає усім параметрам. Сьогодні очікуємо надходження 2 потужних установок для очищення води. Вони працюватимуть у Чорнобаївці та Посадпокровському і дозволять забезпечити водою понад 4 тисячі людей. Ще 2 установки найближчим часом з'являться в Нововоронцовці та Береславі. Працюємо далі.